зберегти українські традиції та підтримати захисників й потребуючих. У Прикарпатському університеті організували благодійний онлайн-майстер-клас з випікання пасок. Доцент кафедри готельно-ресторанної справи Олександр Новосьолов пояснює, нині з рецептом паски часто експериментують, а в час війни важливо пригадати своє рідне. Ми побоялися, що ці експерименти можуть повпливати, і ми можемо втратити наші традиційні рецепти, наші традиційні страви. І ми вирішили провести такий майстер-клас, де ми продемонстрували, яким чином з традиційних інгредієнтів, наших продуктів, які є доступними, ми можемо приготувати традиційні страви, ритуальні страви до Великодня. І такою ритуальною стравою є традиційною стравою є паска. Відтак для паски використали прості інгредієнти, які точно є у кожної господині. Це борошно, яйця, вершкове масло, цукор, цедра лимона, коньяк, дріжджі та молоко. Оздоблювали паску теж самостійно. Оздоблювали, використовуючи мастику, використовуючи цукати, посипки, білкову суміш готували. Ну, ось такі різні технології поєднували і традиції, і сучасність. Те все хотіли з любові приготувати і передати нашим воїнам і діткам, які також очікують на любов, теплоту і увагу. Окрім пасок, воїнам та потребуючим підготували кілька великодніх кошиків. Традиційно до кошика ми поклали паску, шинку, копчену грудинку, домашню ковбасу, масло вершкове, сіль і писанки, яйця і писанки. Декан факультету туризму Володимир Великочий розповідає, паски на передову і дітям-сиротам печуть далеко не вперше. Адже війна в Україні триває вже давно, однак цьогоріч цей біль відчули усі українці. В нас багато в краї зараз тих вимушених переселенців, які змушені були переїхати з півдня і зі сходу нашої країни. Ми хотіли, щоб вони побачили, як виглядає наш український кошик в галицькому варіанті, так, або в покутському чи в гуцульському варіанті. Водночас підемо і до наших діток, до містечка Святого Миколая, бо вони завжди чекають нас уже дуже багато років і радо зустрічають, і для нас вони рідні і дорогі. Працівникам університету вдалося спекти понад сотню пасок. Передадуть їх найближчим часом, щоб встигнути до свята. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».